Під час робочої поїздки на Закарпаття заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Модір Левенте відвідав також обласну дитячу лікарню у Мукачеві. Лікарню також було включено до проєкту президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» з бюджетом у 650 мільйонів гривень. Було передбачено близько 600 мільйонів гривень на цю реконструкцію. В зв'язку з тим, що почалась війна, на жаль, ми не змогли реалізувати цей проект. Сьогодні ми за рахунок обласного бюджету пробуємо допомагати і допомагаємо сьогодні цій лікарні. Провели ремонт даху, а також проводяться інші ремонтні роботи, але цього фінансування недостатньо. Наразі у лікарні надають допомогу не тільки закарпатським діткам, а й переселенцям. Умови треба покращувати, тим більше, що на сьогоднішній день ми надаємо допомогу не тільки закарпатським дітям, ми надаємо допомогу і дітям-переселенцям. У нас були тут діти, які мали і травми в результаті війни. І дуже важливо те, щоб ми оновили деякі наші приміщення. Заклад тривалий час співпрацює з Угорщиною у рамках різних проєктів, у результаті яких вдалося провести відновлення і ремонт окремих приміщень і не тільки. Угорський уряд завжди співпрацював з нашим закладом, як з гуманітарною місією, різні благодійні фонди, так і по проєктам підтримували вони нас. Але це як окремий проєкт, вони розпочнуть співпрацю з нами і таким чином ми зможемо оновити наші приміщення. І з обладнанням також покращити умови надання медичної допомоги. Пан Левенте висловив бажання відвідати цю лікарню, побачити, які проблеми є у закладі та обговорити майбутню співпрацю. Напевно, цей заклад буде мати дуже важливу роль навіть після війни у зв'язку з наслідками та погіршенням стану здоров'я дітей. Тому для нас сьогодні було важливо завітати сюди, висловити свою солідарність з народом України, з народом Закарпаття і, зокрема, з закарпатськими дітками. Сьогодні ми радимося з вами, яким чином ми можемо найкраще допомогти вам в покращенні умов та послуг, які тут надають. Звичайно, Угорщина опосередковано відчуває наслідки війни. Найбільше це виявляється в економічному плані. Тож ми теж маємо певні труднощі, але ми завжди зможемо знайти ті джерела, завдяки яким ми зможемо надати допомогу нашим закарпатським друзям. Підсумками зустрічі залишились задоволені усі сторони і кажуть, для закладу охорони здоров'я намагатимуться спільно робити усе можливе, аби надавати діткам якомога кращу допомогу та створити ще більш комфортні та сучасні умови. Важливо, що ми в Мукачеві, дитячі лікарні, важливо, що нас підтримує уряд Угорщини, і насправді це дуже важливо, що сьогодні ми разом тут. Ми задоволені зустрічі, тому що багато вдалося, про багато вдалося домовитись, про багато планів ми також зараз обговорюємо. Я думаю, що все буде добре.